Noć se rušite. Для жителів Виноградова дуже важливу роль відіграла каплиця Святої Цицилії, яка знаходиться на території цвинтаря. Адже у радянські часи, пострадянські часи, дуже довгий час люди мали змогу молитися лише у цьому маленькому храмі. Багато десятиліть будівля зносилася, в ній не проводилися ніякі ремонти, замок, так? Рома і католіки ж. Громада Римо-католицької церкви, серед них активісти, вже деякий час думалися над тим. Місто має нагальну потребу будинку смуту із холодильними шафами. Нагалом сип оз. Що в себе традицією є, що померлого тримають вдома в тій кімнаті, в якій прожила, де помер, але здебільшого з питань гігієни. Для людей, які на багато поверхів там живуть, це дедалі частіше стає проблемою. Шоке мелете шазок, бо не знезен мегло. Тому ця каплиця зараз реконструюється в такому типі, що буде, як ми вже поміняли, будинок смуту і можливість для поховання. І така пона болеет мектані. Ця можливість буде доступна для громадян всіх конфесій міста Виноградова, православів, римокатоликів, греко-католиків, реформаторів, незалежно від релігійних вподобань. О, голод, ілетве чолад, барки сівешен бефогадунг, хоч от роватолозаш, от тегіх мей.